«Полювати чупакабру» – під такою назвою презентувала книгу письменниця і журналістка Вікторія Біла. Під час заходу уривки з роману зачитали учні театральної школи. Більше розкаже Тетяна Дадак. Вікторія Біла над книгою працювала більше 2 років. За жанром це пригодницький детектив. Головна героїня твору – чупакабра. Вона втікає з корабля, а далі на неї починається полювання. Це книга про мандрівку і спосіб виживання такої тварини, як чупакабра. Та для нас вона така напівреалістична, напівмістична тварина. Але я собі уявила, що ця тварина є. Письменниця каже, першими читачами були її чоловік і діти. Чоловік читав її перший, бо він перший рецензент. Завжди він перечитує мої твори, говорить, може, якісь там помилки, може, якось по-інакшому. А далі і мої діти читають, вони дуже люблять мою літературу. Мені, наприклад, це трошки дивно, але їм подобається. І вони навіть казали, що після «Чупакабри» дуже важко щось інакше читати. Під час презентації учні театральної школи показали міні-виставу за книгою. Ми назвали це тізер книги, тому що ми взяли різні фрагменти з різних частин книги, для того, щоб не спойлерити, трошки запутати. Хоча там сама дуже цікава інтрига і сюжет, воно як детектив трохи побудовано. Хоча і з філософським дуже великим наповненням. Он вона! Я її бачу! Сильний вітер підхопив його слова і поніс десь у протилежний бік судна. Там вони щезли серед тисячі інших звуків. Ніхто навіть не обернувся на Дмитра. Чоловік щодуху кинувся наздоганяти звіра. Роль чупакабри виконала Вероніка. Я люблю перевтілюватись. Для мене це не є дуже чимось важким, але кожна праця, над кожною роллю потрібно працювати. Раніше свою книгу письменниця уже презентувала на горі Бребенескул.